дали информацию. Меня зовут адвокат Щербяк Юлия Васильевна, и в этой справе я представляю интересы Яскупця Анатолия Миколаевича, Роман Чишин, они имеют другого адвоката. Я все то, про что говорили потерпілі, скажу юридичною мовою. На сьогоднішній день є кримінальне провадження, яке нараховує 6 епізодів. Основне – це стаття 181 Кримінального кодексу, яка передбачає організацію або керівництво такою спілкою, яка під приводом релігійних віросповідань або та обрядів, Роман не розповів про обряди, які проводилися, під приводом проповідування релігійних віросповідань заподіє шкоду здоров'ю або статева розпуста. Також на цій прес-конференції не висвітлена тема, ця частина, це все є предметом розслідування кримінального провадження. Наступна стаття – це частина 4 статті 190-ї «Шахрайство, вчинено групою осіб за попередньою змовою в особливо великих розмірах». Наступна стаття – це стаття 358 «Підробка документів». Всі ті факти, про які з місця розповідала Ольга, вони мають місце. Переписано майно, переписано земельні ділянки, транспортні засоби, але яким чином? Шляхом надання підроблених довіреностей, підроблених наказів, підроблених договорів. Все це сьогодні є предметом розгляду в судах різних рівнів і різних інстанцій. Це і адміністративні, і господарські суди, і суди загальної юрисдикції. Всього налічується 18 проваджень. Важливо сказати про те, що в такій категорії справ, це не є стандартна справа. Вони трапляються в практиці. І в рівному, коли ми з колегами обговорюємо якусь стратегію, то колеги дивуються, невже це таке відбувається в рівному в наш час? Так, воно відбувається, і про це важливо говорити, тому що лише юридичними інструментами дуже складно допомогти людям. Так як пояснив мій довіритель Анатолій Яскавець, це не просто 100 людей, які відвідують цю організацію, це 100 груп людей. Це дуже величезний вплив. Тому лише шляхом звернення до суду, поліцією, допомогти таким людям дуже складно. Важливо оприлюднювати те, що відбувається, і висвітлювати процеси, які відбуваються. Це, власне, і була мета такого заходу. Допомогти, застерегти тих людей, які відвідують цю організацію. Допомогти тим, чиї сім'ї розпалися чи розпадаються через вплив керівника такої організації. Ну і потрібно розуміти, що це не просто історія, це трагедії багатьох людей. Якщо є якісь питання, то задайте. Хто розслідує ці кримінальні провадження, які підрозділи? Чи є підозрювання в цих справах? Досудове слідство проводиться із вересня 2017 року. Проведено маса слідчих дій. Це слідчий Герасимчук, слідчий Вєтров. Чи є підозрювання? Підозрювання поки що не пред'явлені. Що це епізоди зі статевого розпусту? Скажіть про це. Поки що я не готова про це говорити. Є звернення до статей 181, але показів, свідків, поки що мені невідомо, чи хтось погодився давати свідчення. Стосовно кого ви не здійснювалися? Таку інформацію я, як адвокат, отримувала від клієнтів, які до мене зверталися, від людей, які до мене зверталися. Тому що ті, хто сьогодні розповідав свої історії, це не єдині потерпілі в цій справі. Є ще маса потерпілих, і тому мені відома така інформація. І більше я нічого не можу пояснити. Я не можу назвати прізвище, я не можу стверджувати щось. Тобто такі факти є, але вони підлягають доведенню на досудовому слідству. Я вибачаюсь, я хочу вам пояснити.